Привіт. Родственники встретились. Здравствуйте. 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 Все, трансляція почалась на Ютубі. Денис, ти тоді зроби, будь ласка, запустив групу в церкві, будь ласка. Добренько, зараз зроблю. Угу. Денис Александрович, а вы говорили студентам на христианские свидетельства, это обязательный курс для прослушивания? Да, должны присоединиться все. У них экзамен будет, потому что Майк будет говорить. Да. Зараз я налаштую. Да, сейчас. Тут и американцы, и соперники. Зараз для перевірки зв'язку. Скажіть мені, ви чуєте ехо? Чуть-чуть. Чуть-чуть є. Я зараз менше зроблю. А тепер? Тепер Щас, чутно ехо? Вроде бы да. Окей. Костя, а ты предложение скажи целое, чтобы можно было понять. Скажу ціле речення, щоб можна було почути. Нормально, мне хорошо слышно. Окей, добре. Ви трошки чуєте, так? Да? Супер. Окей. Денис, може, ти скажеш вступне слово, представиш нашого доповідача? Так, хвилиночку. Так, доброго дня всім, хто нас зараз чує. Я думаю, що, може, почекаємо 2-3 хвилини, щоб приєдналися, бо там з Чернівці, ще казали, хтось звідти буде приєднуватись. У нас сьогодні буде дуже цікавий семінар, його буде проводити Майк. Він працює в НАСА, в нього дуже великий опит в своїй сфері, і також, як вчений, він знається в науці і може нам розказати, як християнство пов'язано з наукою. Тобто в нього є і така інформація. Раніше він не був християнином, але коли почав вивчати Біблію, почав якісь опрацьовувати науки, то у нього з'явився досвід, і зараз він може нам передати деякі знання. Тому давайте ще пару хвилин почекаємо і будемо починати. Наш вебінар буде доступний для перегляду в запису на сторінці Біблійного інституту Боєрвелі в Ютубі. І також ми зробимо репости, ну там, по крайній мірі, в себе в церкві, в групі. І, можливо, потім уже там зробимо окремим постом в Фейсбуці. And Dennis, just let me know when there's any time I should chime in. I'll use you for my interpreter.
Hi, Mike. I'm Kostya, and I'm gonna be interpreter Oh, or even better. Okay. interpolator Yeah. or interrupter. I don't know. Yeah, I knew Vladimir and Dennis spoke really good English, but hadn't heard you. You were doing great in Ukrainian, but no, no, sorry. No, so that sounds good. Okay, that sounds perfect. I just want to make sure you guys knew I was on and everything, so we can obviously start whenever. We're thinking about waiting a couple of minutes till the rest of us join in. Sounds good. Вона англійською володієте. На тому рівні, що потрібно, кожен з вас володіє. Не так, щоб знову. Ні, але будемо ну, практика просто. Практика – це велике діло. Ну, як? Спілкуватися можна. Може, будемо починати? 17:05. Mike, I think we could get it started. Okay, that sounds great. I'll let's see. I'll go ahead and try to share my screen here, I guess. Окей, зараз Майк поділиться з нами своїм екраном. Okay, and can everybody see this slide? Ви бачите цей слайд зараз? Yeah. Okay, Yeah, we do. okay, great. Okay, so yeah, just thank everyone for being here this morning, and we'll go through, I guess we're thinking maybe an hour or so today, and then Дякую всім, що ви приєдналися. У них ранок, у нас зараз уже ближче до вечора. Ми проведемо близько години, може трошки більше. Okay, and so this is, feel free also, though, to always send me an email if you would like. And then also there is good information available at apologeticspress.org. And again, although I think all of it would need to be translated electronically, I don't believe any of it is in Ukrainian yet, although that's hopefully something we could do in the future. Ви можете скористатися цим імейлом для того, щоб зв'язатися зі мною, якщо у вас будуть виникати якісь запитання. Також тут є посилання на сайт Apologetic Press. Там дуже багато матеріалів, хоча, на жаль, вони не перекладені українською. І ми сподіваємося, що, можливо, в майбутньому колись це станеться. Okay, and so I'm going to start out with a session, just calling it Understanding Life, and it's going to have some technical detail on life, but just a few observations as well. And so this would be Ми почнемо з того, що розглянемо тему розуміння життя. Звісно, там буде багато інших тем, але з цієї варто було б почати. And so the first topic will be to keep the goal in mind. Перша тема буде тримати ціль в думках. And many ways we could phrase the goal, but sometimes I like to use Ephesians chapter 4, verse 14 through 15. Часто, зазвичай ми можемо триматися цілі якоїсь, але мені подобається те, що сказано в Ефесян 4 розділі з 14 по 15 вірш. And I guess go ahead and read that in Ukrainian if you'd like to. Oh, yeah, sure. Щоб більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру,
науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він – голова, Христос. And so when we're talking about this subject, which is kind of falls in line with the Christian evidences or all of the evidence that God has given us that we need to put our faith in him, there's several reasons to do that. Could you please break it, in smaller portions so that I could, Sure. like, Yeah. Definitely, Okay. definitely, no problem at all. Yeah. Okay, let's start it again. Okay, so by keeping the goal in mind on this particular тримаючись цілі в цій конкретній темі. This particular topic can be very useful today to keep people from being tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine. Ця ідея, вона може допомогти людям триматися певного курсу і не бути відкинутими хвилями там чи якимось іншими віяннями. And to keep ourselves and others from really being tricked by men or craftiness and deceitful scheming. І для того, щоб нам самим не бути зведеними людською оманою і людським лукавством. Because today many people try to lead Christians astray by claiming the universe and everything in it just somehow made itself. В наш час багато людей намагаються нас обманути, звести, стверджуючи, що всесвіт, що все творіння почало існувати внаслідок чогось самостійного. And by claiming that belief is somehow scientific. І також вони опираються на твердження, що ось ці переконання, вони мають наукове підґрунтя. But the idea that the universe and everything in it could just make itself goes against everything we know from true science. Але ідея, що всесвіт міг створити сам себе, ця ідея йде в розріз із тим, що стверджує наука. And as with many subjects, people can become argumentative when we begin talking to them. They can disagree. Sometimes they can start to become upset. І тут так само, як і в інших таких дискусійних питаннях, спірних питаннях, люди часто вдаються до гострих аргументів, переходять на особистості, і такі дискусії виходять за рамки дозволеного. And so that's why we have to keep Ephesians chapter 4 verse 15 in mind as well, that no matter what happens in the discussion, we are speaking the truth in love. Саме тому нам потрібно триматися того, що написано в Ефесян 4 розділі в 15 вірші, де цей принцип, що ми маємо триматися правди і говорити правду, залишаючись в любові. Now, the second topic that we'll talk about, I'll really combine these next two bullets. And друга тема, яку ми будемо розглядати, насправді я б її розклав би навіть на дві частини. And that is that we all get to choose where we spend eternity, but the fact that we can't choose tells us how we should choose. Це те, що ми всі вибираємо, де ми проведемо вічність, але також тема того, що є факт, що ми насправді вибираємо. And so going to be talking about choices, and the types of choices that we make today are very similar to the choices that have been made for thousands of years. Вибір, про який ми будемо говорити, це той вибір, який ми робимо сьогодні, але це той самий вибір, який люди робили впродовж тисячів років. For example, we'll go back maybe 3,000 years or so to Joshua 24:15. Ми можемо повернутися приблизно на 3000 років тому, відкривши книгу Ісуса Навина, 24 розділ, 15 вірш. And in Joshua 24:15, we see these three basic choices. Тут в Ісуса Навина 24:15 ми знаходимо три базових вибори.
So Joshua 24:15 states, and if it seems evil, oh, go ahead and read that in Ukrainian. Отже, Ісуса Навина 24:15. Ось що сказано. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. And so we all get to make those same three choices in that I have, God gives me the ability to choose, for example, to just do what my parents and my grandparents and my great-grandparents and all of my ancestors have done. Ми всі обираємо, що ми будемо робити. Наприклад, я можу обрати те, що обирали мої батьки, діди, прадіди, що мої попередники обирали в своєму житті. And that could be good if I come from a Christian family, but it could be bad if I come from a family that is not Christian. Якщо я із християнської сім'ї, з віруючої сім'ї, то цей вибір буде хороший. Але якщо я походжу з нехристиянського оточення, це може бути інша зовсім ситуація. But some people do that. We will say if we're on a trip in Central America or South America, many houses, it will just say this house is Catholic. And what they mean is they are just, since their parents and grandparents and great-grandparents have been Catholic, that they're going to be Catholic also, and they are not interested in studying the Bible. Подорожуючи в євангельських подорожах до Центральної або Південної Америки, ми інколи стикаємося з ситуаціями, коли, кажуть, ось цей дім, ця сім'я, вони католики. Тобто люди із цих сімей будуть міцно триматися того, чим жили їхні пращури, незважаючи на те, що вони будуть чути, чи який варіант у них буде. And the second choice presented in Joshua 24:15. Другий вибір, який представлений тут в книзі Ісуса Навина 24:15, is when it says, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. Він каже, цей варіант, або ти обереш богів аморейських, в чиєму краї ти знаходишся. And that means that I can choose just to do whatever my society is doing, whatever my country is doing, whatever the people around me are doing. І це означає, що я буду обирати те, що вибирає суспільство, в якому я живу. Моя країна, мій народ, моє оточення. And so unfortunately, that's usually the wrong choice. На жаль, зазвичай це поганий вибір. Because many times our societies, they're focused on sin, or they're focused on things other than God. They're not focused on serving God and glorifying God. Тому що дуже часто суспільства зосереджуються на чомусь, що відрізняється від того, щоб служити Богові, виконувати Божу волю. And so, of course, the third choice is the last sentence in Joshua 24:15. І, звісно, третій вибір в останній частині 15-го віршу. And that, of course, is the choice to serve the Lord. І це, звісно, вибір служити Господеві. And we also need to realize that there are temporal and eternal consequences. І, звісно, could you say it again? Because I got that there are temporal and eternal consequences. In other words, the choices we make affect not only our life on earth, but our eternity. Наслідки вибору, який ми робимо, живучи в цьому світі. Okay, so those are the types of choices that we can make, but now I want to just talk a little bit about just the fact that we can make those choices. Це вибір, який ми можемо робити. Я б хотів би зараз конкретно поговорити про цей вибір. And so the main point, and we'll talk about this, is that if God had not given us a soul, we could not make even a simple choice. Є один факт, про який ми зараз поговоримо. Це те, що Бог дає нам душу,
І саме це стає первопричиною, чому ми можемо робити вибір. And so, in other words, if God had not given us a soul, we would just be a very complex chemical reaction. Іншими словами, якби Бог не дав нам душу, то ми були просто набором хімічних реакцій. And so we would be several thousand trillion atoms just chemically reacting, but we could not make even a simple choice. Бо так ми були б просто там сотнями, тисячами трильйонів хімічних сполук, які б взаємодіяли між собою, але не змогли б зробити жодного вибору. And so the slide, it shows a picture of a family next to a campfire. And На цьому слайді сім'я, яка сидить біля вогнища. And so, but I want you to think about is the wood that is actually burning in the campfire. Але я хочу, щоб ви звернули увагу конкретно на вогонь, на дрова, які горять у вогнищі. Because wood burning in a fire is actually a very complicated chemical reaction. Горіння дров у вогні, у вогнищі, це надзвичайно складна реакція. It depends on the temperature of the wood, the composition of the wood, яка залежить дуже сильно від температури, від хімічного його складу деревини, від текстури деревини. And in addition to the wood, it also depends on the temperature of the air and the composition of the air and the velocity of the air going past the wood. І на додачу ще впливає на це температура повітря, склад повітря, швидкість руху повітряних мас навколо цього вогнища. So it's very complicated chemical reaction. Тобто це дуже складна хімічна реакція. But the question is, can the wood choose where it is going to burn? Але питання, чи може деревина зробити вибір? In other words, it is a very complicated chemical reaction, but can it make even a simple choice? І, власне, питання. Це дуже складна реакція. Але чи може ця деревина, маючи таку складність в цьому процесі горіння, чи може вона робити хоча б якийсь вибір? I mean, have you ever been watching a campfire and have someone say, "Oh, I'm so glad the wood chose to burn on that end," or "I'm so glad the wood chose to burn in a way that the flame was that pretty blue color." Has anyone ever said that? Ви чули коли-небудь, щоб люди сиділи біля вогнища і казали, от я такий радий, що ці дрова вирішили горіти саме так, от з таким от відтінком або з такою температурою? So of course not. I mean, that'd be silly. Звісно, ні, це просто якась дурниця якась. Because we all know the wood can't choose where it's going to burn. Ми розуміємо, що дрова не вирішують, як вони будуть горіти. But if God had not given us a soul, we would be the same way. Якби Бог не дав нам душу, ми були б такими ж. In other words, we would be a very complicated chemical reaction, but we could not make even Іншими словами, ми були б дуже складною хімічною реакцією, але ми не могли б робити навіть самі елементарні прості вибори. And I mean simple choice. What chair to sit in, whether to get a glass of water, what time to wake up. Чи не No choice at all. Піти взяти водички попити, чи прокинутися, чи спати далі. Ми взагалі б ніякого вибору не могли зробити. And so when we say the fact that we can choose tells us how we should choose, what we mean Коли ми is говоримо, що якби оце є факт, що ми можемо обирати щось, що ми маємо на увазі, кажучи це? What we mean is because we know we can make choices, we know we have a soul. Only God can give us a soul. And so obviously ми знаємо, що роблячи вибір, те, що ми можемо робити вибір, це вказує на наявність душі у нас. І відповідно, хто може дати душу, крім самого Бога?
And so is that any discussion, any thoughts on that? Because this is a important point. Це дуже важливий момент, і чи є якісь думки з цього приводу? Is it clear to everybody? Всі розумієте? Because the reason this can be very useful is if we say we ask somebody if they would like to study the Bible with us, and they say no, then we can just ask them, well, was that your choice to say no? And then if they say, well, of course that was my choice, we can point out that the only way they could make that choice is because God gave them a soul. Дивіться, це так само ми можемо застосувати це, розмовляючи з людиною, пропонуючи їй, комусь пропонуючи почитати Біблію разом, подосліджувати Біблію, повивчати. І людина скаже, ні, я не хочу. І це буде привід сказати, дивись, але ж ти зробив вибір, ти ж вирішив. Так, я вирішив. Ти вирішив, тому що ти маєш душу. And the atheists also realize this. And so they don't Атеїсти want to talk також це about it визнають, і вони цю тему оминають. because they realize we all know we can make choices. And if they tell Бо вони them, розуміють, що ми можемо робити вибір. and if we tell them, oh, if you're an atheist, you can't make a choice, well, then no one would be an atheist. Просто якщо скажеш, що раз ти атеїст, значить ти не можеш робити вибір, а хто ж буде тоді атеїстом? And so Вони ж did вирішують бути атеїстом. have some slides in English from a workshop that was held by atheists trying to decide how to deal with that issue. And we won't read it, but if you're interested. У мене ось тут є слайд, який присвячений, власне, цьому питанню. Був один захід, такий важливий, впливовий, атеїстичний. Вони розглядали саме цю проблематику. Вони намагалися знайти вихід, якось відповіді на ці питання. Але ми не будемо присвячувати багато часу цьому слайду. Якщо побажаєте, зможете потім перечитати це самостійно. Okay, so anyway, we won't. But what you will see is the atheists make very many statements based on their religion, but again, just looking at what they have said, they will just acknowledge that we don't have free will. Do you think we should read the slides or not? What do you think? I think we can. Okay. I'm afraid the vast majority of our participants would not be able to read, or so. Yeah, so you could, if you want, we could cover it. Okay. Well, briefly, or if you'd want to just read that representative quote by Francis Crick, and then I'll talk a little bit about that, and then maybe just talk a little bit about the other ones. But if that's readable, that'd be good. Okay. Я вам зараз прочитаю, попробую на ходу перекласти цитату Френсіса Кріка, одного з учасників цього семінару, який відбувся у 2012 році. І семінар називався «Просування натуралізму». І ось що каже Френсіс Крік. Ви, ваші радості і ваші смутки, ваші спогади, ваші амбіції, ваше відчуття особистої ідентичності і свободи вибору, чи вільної чи волі, це насправді не більш, ніж поведінка великої збірки нервових клітин і асоційованих з ними молекул. Ти не більше, ніж просто упаковка нейронів. And so that's his view as an atheist. Now, Francis Crick це його is погляд very на famous це як scientist. атеїста. Френсіс Крік надзвичайно відомий науковець. But you'll notice that he's not speaking as a scientist. Але зверніть увагу, він тут говорить не як науковець. The statement he made was a purely religious statement. That was just his religious belief.
твердження, яке він пропонує, це релігійне твердження, це його віросповідання. But again, nothing to do with science. Але воно не має нічого спільного з наукою. And so that's another thing that we need to be aware of, is that sometimes an atheist will have scientific credentials, but if they're speaking as an atheist, then that those credentials really don't mean anything. Це те, що ми повинні мати пам'ятати про що інколи науковець, говорячи, роблячи такі атеїстичні твердження, маючи академічні заслуги в конкретних таких твердженнях, ці заслуги, вони не грають ніякої ролі. In other words, a scientist who happens to be an atheist, when he's speaking Іншими as a словами, scientist, науковець, будучи атеїстом, говорячи на наукові теми, when he's speaking as a scientist, well, he'll probably be as right or as wrong as any other scientist. він буде настільки ж правий чи настільки ж неправий, як будь-який інший науковець. But a scientist with an atheist that happens to be a scientist, when he's speaking as an atheist, then again, he's just talking about his religion, which actually goes against what we know about true science. Але атеїст, будучи науковцем, якщо він говорить на атеїстичні теми, він буде використовувати не науковий підхід в своїх твердженнях, бо це протирічитиме тому, що ми називаємо справжньою наукою. And so we won't need to read these quotes, but I want to mention what this quote is saying is that because atheists Ми не будемо читати цю цитату, але я хочу лише згадати, що тут сказано конкретно, якби в цілому, в загальному, що в цій цитаті говориться. But what this quote is saying is that because the atheist doesn't feel that we have any free will, they're saying that if we had a large enough computer, we could predict exactly where you are sitting right now, what clothes you have on, everything. And that's, again, ridiculous, but that's what atheism would say. Атеїсти кажуть, що на противагу свободі вибору, вони кажуть, але ж теоретично можливо створити такий потужний комп'ютер, який буде передбачати, де ти будеш, чи ти будеш сидіти, чи ти будеш стояти, чи що ти будеш робити. Але це сміхотворно насправді. And so, but the main point is, if we mention this to a person and then they check on the internet, they will find out that the atheists agree that atheism means we cannot have free will, we cannot truly make a choice. Насправді, якщо ви задастеся питанням дізнатися, про що вірять атеїсти, то атеїсти вірять, що ми насправді не маємо свободи вибору. Okay. Now, when we talk about staying focused on eternity, коли ми говоримо про зосередженість на вічності, a really good verse is Matthew 16:26. Дуже хорошим місцем в Писанні буде Матвія 16:26. Євангелія від Матвія, 16 розділ, 26 вірш. And I guess go ahead and read that in Ukrainian. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? And so one way to think about that is eternity is completely outside the dimension of time. Один із підходів, як це можна розглянути, це те, що вічність – це щось за межами часу. But if we think about eternity as an infinite number of years, бо якщо ми розглядаємо вічність як безкінечну кількість років, then any number of years, будь-яка кількість років, any number of years is zero compared to eternity.
будь-яка кількість років буде як нуль порівняно з вічністю. In other words, a very long life on earth, say 100 years, Ну, скажімо, дуже тривале життя на землі, 100 років. is zero compared to eternity. Це нуль порівняно з вічністю. The longest life in the Bible, Methuselah at 969 years. Мефусаїл, один із таких довгожителів Біблії, він прожив там більше 1000 років. Is that 969 years is still zero compared to eternity. 960 років. Але навіть 960 років це ніщо порівняно з вічністю. And so that's one way we know that we need to stay focused on eternity is even no matter how long we live on earth, that is going to be zero compared to where we'll be in eternity. І от, ну, навіть саме розуміння, от роздуми, от скільки нам належить прожити на землі, та це все ніщо порівняно з вічністю. And so obviously we want to make sure we are spending eternity with God, and we want to help other people to be able to spend eternity with God as well. І відповідно, питання, де ми проведемо вічність, повинно стояти для нас дуже актуальним. Чи ми проведемо його з Богом? Now thinking about eternity also helps us answer other questions. Розважаючи про вічність, допомагає нам дати відповіді ще на інші запитання. And for example, in the United States, many people Наприклад, в ask, Сполучених Штатах багато людей ask, well, if God made the heavens and the earth, who made God? запитують, якщо Бог створив небо і землю, то хто створив Бога? And so that question, it's actually answered in the very first verse of the Bible. Але насправді на це питання є відповідь в самому першому вірші Біблії. Because Genesis 1:1 says, in the beginning, God Книга created the Буття heavens and the 1:1 earth. говорить, що на початку Бог створив небо та землю. And so in the beginning means not only did God create the heavens and the earth, but God also На created time. початку це вказує на те, що Бог створив не лише небо і землю, але що він створив і час. And so since God created time, he must be Оскільки outside Бог of time. створив час, напевно, він має бути за межами часу, понад часом. And so since God is outside of time, І оскільки Бог за межами часу, by definition, he cannot have a beginning за or an end. визначенням, він не може мати початку і кінця. Because the words beginning and end don't make any sense outside of the dimension of time. Бо слова початок і кінець, вони не мають ніякого значення за межами часу. And so again, the first verse of the Bible tells us that God created the dimension of time. І перший же вірш Біблії говорить, що Бог створив часовий вимір. Because God created the dimension of time, he must be outside of time. І оскільки він створив цей вимір часу, напевно, він понад цим виміром часу. And because anything outside the dimension of time cannot have a beginning or an end, that means God Оскільки cannot have a beginning or an end. все, що за межами часу, воно не може мати початку чи кінця. І, відповідно, Бог не має початку чи кінця. In other words, God could not have been made. God could not have had a beginning because he is outside of time. Іншими словами, Бог не міг мати початок, оскільки він за межами часу. So any discussion, any thoughts on that? Є у вас якісь запитання, чи, можливо, ви хотіли подискутувати? Okay, well, we'll keep going. And Ну, тоді продовжимо. so the next section, next few slides, Наступна частина, наступний слайд. Going to talk about the idea that as science advances, it always becomes more consistent with the Bible.
говорить про те, що наука, розвиваючись, стає більш і більш послідовною із Біблією. In other words, the more our true science, the more our true knowledge increases, the more consistent Іншими it is with словами, the Bible. чим більш суттєвим, чим більш повноцінним стає наше знання, тим ближче воно до біблійного вчення. In other words, true science catches up with the Bible. Тобто істинна наука, вона наближається, бо наздоганяє Біблію. And so this is a case, this was a book published in the year 1876. Тут абзац із книги написаний 1876 року. And this was an individual, he was trying to present an alternative to the book of Ця Genesis. людина, автор, намагався запропонувати альтернативу книзі буття, ну, тому, що описано в книзі буття. Because, of course, Genesis, it tells us about creation. Бо, звісно ж, книга буття говорить нам про створіння. And so, but Творіння. to try to make people believe in him instead of believing the Bible, he called his book History of Creation. І для того, щоб люди повірили радше йому, ніж Біблії, він назвав навіть свою книгу «Історія творіння». And so one of the claims he made in his book was that he had found really, really simple life. This was life that was just imperfect. He was trying to claim that life was so simple that it could just make itself. І його аргумент полягав в тому, що він нібито знайшов якусь живу форму, надзвичайно просту, дуже базову. І от його твердження було, що творіння могло здійснюватися, процес творіння мог здійснюватися сам по собі, тобто само себе створювало. And he claimed he had observed such a life. He mentioned several places that he said he had seen it. And if you look in the upper left of the slide, he even had a picture of what he was claiming to have seen. От в правому лівому куті слайду ви навіть можете побачити малюнок цієї форми життя, яку він стверджував, що він знайшов. Now, his book was published in the year 1876. Книга була опублікована в 1876 році. But a year before, in other words, a year before the book was published, we already knew Але that за his рік до claims того, were false. навіть як книга була опублікована, було вже відомо, що його твердження є неправдиві. In other words, the simple life that he called Monera was just Це amorphous проста gypsum. форма життя, яку він називав Монера, це був просто it was what? Oh, it was nothing more than amorphous gypsum precipitated out of seawater by alcohol. Це просто аморфна якась форма, органічна форма, яка просто знаходилася там в морі, вимивалася морською водою. In other words, nothing to do with life. Там взагалі мова про життєву форму навіть близько не йшла. But that book continued to be published through the 1920s, Але цю and книгу they never changed the error. продовжували публікувати аж до 1920-х років і навіть не намагалися виправити цю неточність. And so the same thing happens today. Подібне відбувається і сьогодні. We'll have people that they will claim that evolution might work, for example. They'll claim Люди, які стверджують, що, наприклад, що еволюція насправді має місце. And they'll make claims, and those claims have been disproven. But they're still Вони books in the museum. їхні твердження спростовуються, але вони все одно продовжують придумувати нові твердження. And we'll talk about many of those claims throughout this course. But again, realize that everything we know about true science goes against the theory of evolution. It goes against atheism. Я ще буду згадувати про еволюцію в нашому дослідженні, але я хотів би сказати відразу, що істинна, справжня наука,
вона вказує на те, що теорія еволюції є неправдивою. Okay, because now we know that the simplest life is vastly more complicated than anything people have ever made. Ми вже знаємо зараз, що навіть найпростіші форми життя набагато складніші, ніж будь-що створене людиною. In other words, if we look at that bacteria in the upper right, that is more complicated than Подивіться, a computer or в a правому car or an airplane. верхньому куті там зображення бактерії, яка складніша, ніж будь-які комп'ютери, які створювало людство. And the more we learn about life, the more we realize how complicated it is. Що більше ми дізнаємося про життя, тим більше ми усвідомлюємо, наскільки воно складне. Okay, so we need to speak the truth in love. Нам потрібно говорити істину в любові. And so how do we point this out to somebody in a way that maybe they'll think about it and maybe it'll help them objectively consider the Bible? What are some ways to do that? Як ми можемо, який підхід ми можемо знайти до людини, щоб запропонувати ці ідеї і робити це з любов'ю, підштовхуючи до вивчення Біблії? Як ми можемо це зробити? And so one of the things we can do to start a conversation, to get someone to really talk to us and open up to us. Що ми можемо почати просто спілкуватися, щоб людина відкрилася. One way to do that is to ask them questions. Один із способів задавати запитання. And so in this case, a question could be as follows. And I guess you could just read the question in Ukrainian if you'd like. І в даному випадку ось запитання, да, яке ми можемо задати. Чи науково навчати факту в лапках, що будь-що могло статися спонтанно, наприклад, життя з'явитися з нежиттєвих форм, що ми, хоча ми не спроможні відтворити навіть в найкращих наших лабораторіях, наші найрозумніші вчені, і навіть маючи необмежені фінансові ресурси, не можуть цього відтворити. And if you ask someone that question, I've never had someone say it was scientific. It was scientific, right? Yeah, so no one has ever said, yes, it's scientific. They have always, when they think about it, they say, well, no, it's not scientific. Usually they'll say that's still what they believe, but I've never had someone say it's scientific, you know, to teach us fact that something happens spontaneously. You know, in other words, that life could just make itself. Okay. Майк каже, що на в його досвіді ніхто не міг стверджувати, після ось такого формулювання, ніхто не міг стверджувати, що ось такі намагання навчати такому псевдофакту, що вони є науковими. Тим не менше, люди кажуть, але я в це вірю. Тобто, але от мої переконання саме такі. Because, of course, it does go against everything we know about true science. Бо, звісно, ось це йде в розріз із тим, що з усім, що ми називаємо справжньою наукою. In other words, if someone was to point at a car on the street and say they believed that car just made itself, and they believed собі, що людина показує пальцем на автомобілі, який рухається по вулиці, і каже, ось цей автомобіль створив сам себе. And they said it was scientific to teach that car just made itself. І людина буде стверджувати, що таке твердження, що таке переконання є науковим. Well, we know that was absurd. That would be silly. Але ж ми знаємо, ми то розуміємо, що це абсурд, це нерозумно. There's no way a car could make itself. Автомобіль сам себе ніяким чином не може зробити. But something like a goldfish or a bacteria is vastly more complicated than a car. Але навіть такі речі, як якась бактерія чи золота рибка, вони набагато складніші, набагато комплексніші, ніж будь-який автомобіль. So to claim that a bacteria or a goldfish could just make itself
which is what Стверджувати, що evolution claims. бактерії чи золота рибка можуть самі себе створити, хоча це являється еволюційним твердженням, ну, And that- еволюціоністським твердженням. And that's required by atheism. It's required by evolution that life somehow І just це твердження вимагається еволюціоністами, як ну, тобто еволюціонізмом, як, ну, типу, як наукою, включити це твердження, що щось могло само себе створити. And so that claim that life could just make itself, which is again required by the theory of evolution, it goes absolutely against everything we know about science. І це твердження, що творіння само себе могло створити, те, що являється безпосередньою частиною еволюціоністської теорії, воно йде в розріз із тим, що ми тим, що ми знаємо як справжня наука. And so, so now we've covered 2 points that we can use to encourage someone to consider the Bible, to encourage them to put their faith in God. Це, власне, те, що ми з вами розглянули, це те, що ми можемо використати для того, щоб людей підбадьорювати, дізнаватися про Бога і цікавитися Біблією. The first was because we can choose, in other words, because we can choose where to put our faith. Перша теза, оскільки ми обираємо, оскільки ми віримо те, що в нас є свобода вибору, That tells us where we should put our faith. Це вказує нам на те, в що нам вірити. Because the only way we can make a choice is because Бо we have єдиний a soul. як ми можемо приймати вибір, це наявність душі. And only God could give us a soul. Лише Бог може дати душу. And so when we're making choices, we need to make the choices that God wants us to make. Коли ми робимо вибір, нам варто шукати того вибору, який буде відповідати волі Божій стосовно того, що він хоче, щоб ми робили. Because it is God that gives us a soul that allows us to make choices at all. Бо можливість вибирати, вона є у нас тільки через те, що у нас є душа, яка дана Богом. And the second point that we covered, другий момент, який ми з вами розглянули, is that if someone wants to believe in evolution, if someone wants to be an atheist, якщо хтось бажає вірити в еволюцію, хоче бути атеїстом, then they have to believe that somehow life just made itself. то їм слід вірити, що життя само себе якось створило. But we know that also goes against true science. Але ми знаємо, що це також іде в розріз із справжньою наукою. Because we know that the simplest life is vastly more complicated than anything people have Навіть ever made. найпростіші життєві форми значно більш складні, ніж будь-що створене людиною. And so if someone wants to believe that life could make itself, that's less scientific than believing a computer or a car or an airplane could make itself. Якщо хтось вірить, що життя створило само себе, це ще більш ненауково, ніж вірити, що там автомобіль чи комп'ютер сам себе створив. And so two reasons that people should objectively consider the Bible. Дві причини, чому люди мають серйозно розглядати Біблію як важливе джерело для себе. And we'll discuss many other issues and reasons in future sessions. Згодом ми розглянемо з вами ще більше різних причин і аргументів. But I wanted to finish this morning just answering or talking about one more question. Я б хотів би завершити зараз ще одним питанням. And I should mention we also have more detail we can cover at a future date if we want to, but we won't cover that this morning or this evening your time. Ми сьогодні, напевно, не встигнемо все розглянути, але це може дати нам
якби основу для наших майбутніх, якщо ви будете бажати, для наших майбутніх бесід. Just talking about DNA, talking about proteins, talking about ДНК, протеїни, experiments that have been performed. білки, досліди, які здійснювалися, проводилися, наукові досліди. And so, but what we'll finish up, we could talk about those in the future, but what we'll finish up with today, actually, Ми в 2 points. майбутньому можемо про це поговорити, але сьогодні я б хотів би завершити 2 моментами. So the first is that and Перший, even atheists realize that life can't make itself. що навіть атеїсти визнають, що життя само себе створити не може. This is a quote from Sir Frederick Hoyle. He actually named the Big Bang Theory. Це, власне, цитата, ну, слова сера Фредеріка Гойла. Він, власне, був тим, хто дав назву теорії Великого Вибуху. And what he had done is he calculated the likelihood of the formation of life, and all he really looked at was the proteins. Він математично прорахував ймовірність появи життя. And he said that probability was 1 over 1 followed by 40,000 zeros. So in other Він words, каже, що ймовірність, що нежива матерія дасть життя, це одиниця до цифри із 40 тисячами нулів. And so, for example, 1 in a billion is 1 over 1 followed by 9 zeros. Да, 1 мільярд – це одиничка і 9 нулів. 1 in a 40 тисяч. 1 in a trillion is 1 divided by 1 followed by 1 трильйонна – це одиниця поділена на трильйон або на одиницю із 12 нулями. And he's saying that this number would be 1 in 1 followed by 40,000 zeros. А він каже, що така ймовірність – це одиниця до одиниці з 40 тисячами нулів. And so you would think that he would have become a Christian. Можна було б подумати, що він після такого стане християнином. But he chose not to. Але він обрав цього не робити. And I don't think anyone knows why he chose not to. Maybe he had, no one really knows why. But the point. Ніхто, власне, не знає, чому. Да, люди голови ламають, ніхто не знає, чому. Але смисл ось в чому. But the point is, just because someone realizes that evolution does not work, we still need that. Саме тому, що людина, навіть якщо не буде визнавати, що еволюція насправді не працює, that's a very important first step. Але це все одно дуже важливий перший крок. But we still need to lead them to the Bible, help them to put their faith in God's word, help them to obey the gospel. Але насправді ми маємо, в цьому випадку, ми маємо підводити людей до Біблії, вказувати, що для спасіння потрібно покоритися Євангелії. And I'll let you go ahead and read the quote if you'd like to in Ukrainian. I just so know how he'd phrased it. Oh yeah, I think I could do that. Я прочитаю зараз цитату цю. Значить, імовірність формування життя з неживої матерії – це одиниця до числа із 40 тисячами нулів після неї. Цього достатньо для того, щоб поховати Дарвіна і всю теорію еволюції. Не було ніякого наперед існуючого якогось набору хімікатів, з яких би формувалося життя. Не було ні цієї планети, ні будь-якої іншої. Якщо початок життя не був рандомним, випадковим, то, напевно, це життя мало би бути результатом розумної діяльності. Okay, and so
So again, the point is, it's very easy to show that evolution does not work, but just because someone Дуже realizes легко evolution, показати, що еволюція не працює. but just because someone realizes evolution does not work, that does not mean they will become a Christian. Але навіть якщо людина визнає врешті, що еволюція не дієва, не працює, це не означає, що людина стане християнином. Sir Frederick Hoyle actually began teaching that aliens must have put life on Earth. Сер Фредерік Гойл насправді згодом почав навчати, що життя на землю, напевно, занесли прибульці. Because he knew evolution couldn't work, Бо він же ж знав, що еволюція насправді не працює. but he didn't want to believe in God, Але він все одно не хотів вірити в Бога. so he chose to put his faith in aliens. І він свою віру направив на прибульців. But then the question, of course, and he's a very smart person, would be, well, where did the aliens come from? Але запитання було б, а він же ж був дуже розумною людиною, а звідки з'явилися прибульці? And he could say, well, maybe those aliens were made by some smarter aliens. А він би сказав, ну, а ті прибульці, їх створили якісь ще розумніші прибульці. And maybe the smarter aliens were made by the really, really, really smart aliens. А от ті розумні, насправді розумні прибульці, їх, мабуть, зробили дуже розумні прибульці. And so, of course, he never answered the question about where did life come from. І тому, насправді, він так і не дав відповіді на запитання, звідки ж з'явилося життя. So the point, the final point for this session, and again, we have lots of resources. We'll talk about this more in the І future. заключною думкою для нашої сьогоднішньої зустрічі, ми, безперечно, будемо розглядати їх і в майбутньому, набагато більше інших моментів. Would be that, well, since we know that evolution does not work, why do influential people and institutions continue to promote atheism and evolution? Питання: якщо ми знаємо, що еволюція не працює, чому впливові люди і впливові інституції все-таки продовжують просувати цю теорію? And unfortunately, I don't know what the answer is. I wish I did. На жаль, у мене немає відповіді на це запитання. Мені б хотілося б знати. But what we can do is go back in the Bible and look for examples where the same type of thing was occurring. Але що ми можемо зробити, це звернутися до Біблії і подивитися ситуації, в яких подібне відбувалося. And so one example, we'll look at 1 Kings chapter 18, verse 19. Ми подивимося першу книгу царів, 18 розділ, із 17 по 21 вірш. Якщо у вас російська Біблія, то це буде третя книга царств. Перша книга царів, 18, 17, 25. Okay, and if you'd like to go ahead and read the verse in Ukrainian, that'd be great. The whole passage? Just 1 Kings chapter 18, verse 19. Verse 19. 19 вірш я прочитаю зараз. А тепер пошли, збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля та 450 ваалових пророків та 400 пророків Астарти, що їдять зо столу Єзавелі. Okay, so if we go over to the book of Isaiah, say Isaiah 44, коли ми звернемося 20. до книги пророка Ісаї, 44 розділ, вірші з 15 по 20. Well, worshiping Baal and Asherah meant essentially you would go out into a forest, cut a log. Ми дізнаємося, що насправді поклоніння Ваалу або Астарті в ті часи означало, якби включало в себе, що людина йшла до лісу, рубала дерево, Use half of the log to bake bread and roast meat. Частину цих дров використовувала для того, щоб розпалити вогнище і там спалити м'ясо, плоть, жертву. And then use the other half to make an idol, carve an idol. А з другої частини цієї деревини
вони вирізали ідола, and then bow down to it and pretend it's a God that could deliver us. і вклонялись цьому ідолу, вдаючи, ніби ось цей Бог, який мене врятував там від голоду. Okay, so that, today we think, wow, that's really primitive. That makes no sense at all. Ми сьогодні вважаємо, що це там примітивно, в цьому не було ніякого смислу. But you look at who was telling the society to do that. Але ось подивіться, хто говорить, хто наказує це робити. First Kings chapter 18 verse 19, it's talking Перша about книга царів, prophets. Okay. 18 розділ, 17 по 21 вірш, або, знову ж таки, нагадаю, Третє царство в російських перекладах. It's talking about 450 prophets of Baal and 400 prophets of Asherah who eat at Тут Jezebel's сказано table. про 450 пророків Ваала і 400 пророків Астарти, які повірили Єзавелі, вони слухалися Єзавель. And so they were important enough, they were influential enough that they got to eat with the queen. Вони були достатньо впливовими, вони достатньо важливими були людьми для того, щоб з нею, щоб вона з ними мала справу. Вони їли зі столу Єзавелі. Because again, only the most important and influential people in a country are allowed to eat with that country's rulers, the people in charge of that country. Напевно, тільки найбагатші, найвпливовіші люди можуть мати доступ до керівника, до правителя якоїсь країни, аж настільки, щоб навіть з ним їсти за одним столом. Yet they were teaching their society to do something that today we would consider primitive, just very backwards. Вони навчали свого суспільства того, що ми зараз вважаємо дуже примітивним і недолугим. And so, we see the same thing happening today, where influential people are teaching something that makes no sense. I mean, it goes against everything we know. Бачимо сьогодні, як впливові люди навчають чогось такого, що не має жодного сенсу або не відповідає істині, наскільки ми знаємо. And of course, in this case, it's influential people, institutions, universities, teaching this idea that the universe and everything in it could just create itself. In other words, teaching the idea of evolution. Ми говоримо про впливових людей, про інституції, про університети, які навчають, що світ міг створити сам себе, життя могло створити само себе. And so it was happening 3,000 years ago. Це відбувалося 3000 років тому. І це досі відбувається. And so I'll just end with one example. Я вам лише один ще приклад на завершення приведу. I'm blessed to get to go on many mission trips. Я маю благословення в тому, що часто їжджу в місіонерські подорожі. And I was on a trip in Zimbabwe a couple of years ago. Разу пару років тому я був в подорожі до Зімбабве. And they gave a similar lesson, and at the end of the lesson, a preacher came up to me. І от ми подібну проповідь, подібну промову я тоді презентував, і до мене підійшов проповідник. And this was a preacher who worked out in the wilderness in Zimbabwe. Це проповідник, який жив в такій пустельній місцевості в Зімбабве. In Zimbabwe, they call it the bush, but it's where people worship animals, and they have a lot of voodoo and mysticism, all kinds of what we would consider false and primitive religions. Територія, де люди поклонялися, там бушмени, да, поклоняються всіляким стихіям, ну і те, що ми називаємо таким примітивними віруваннями в наш час. And so this preacher, he asked me, he said, so. І цей проповідник запитує мене. He said, so in the United States, they teach that the universe and everything in it just made itself. Він каже, що в Америці навчають, що Всесвіт і все, що існує, воно само себе створило.
And I said, yeah, that's basically what is taught. Я кажу, да, от цього буквально цього навчають. And he looked at me and he said, I thought you Та він на were мене дивиться і каже: more advanced than that. я думав, що ви більш продвинуті. And I thought that was great because he was exactly right. We think we're Ну, я advanced. думаю, що він був дуже правий, насправді. Uh, Ми думаємо, що ми розвинені. Yeah, our societies pretend they're advanced, but we come up Наше with суспільство вважає себе розвинутими. but we come up with the most ridiculous false religions to pretend that there's no God to deny the Bible. Але потім ми вигадуємо найсміхотворніші ідеї, релігії, які виключають існування Бога. 3,000 years ago, it was to carve idols out of wood and to bow down and worship those. 3000 років назад зрубували дерево, вирізали з деревини ідола, решту дров спалювали і поклонялися цьому. And today it is to believe in evolution, to believe that the universe and сьогодні- everything in it just made itself. Вірять в еволюцію, в те, що Всесвіт і все, що у Всесвіті створило само себе. And in both cases, very influential people promoted the false religions. В обох випадках дуже впливові люди давали розвиток цим ідеям. But again, that's all they are, is just false religions. Але врешті-решт це просто лише лжевчення, лже-релігії. So I'll end with this slide. And Я what I хотів like би завершити ось цим слайдом. and just what I like to do is, sometimes if we're talking to someone, they might say, well, what do you believe? They might ask us a question back. Інколи, якщо ви будете з кимось говорити на цю тему, вас можуть запитати: а ти сам що віриш? And so if they do, it's very important for us not to tell them what we believe. We should say something like, it doesn't matter what I believe, but let's see what the Bible says. І тут важливо, напевно, не стільки не сказати, ось я от вірю там в то-то, то-то, а швидше переадресувати до Біблії. Ось в що вірити слід. And so, of course, some verses in the Bible are Romans 1:16. If you want to go ahead and read that in Ukrainian. І, напевно, одне з місць в Писанні – це Римлян 1:16. Послання до Римлян 1:16. Я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто увірує, перш юдеєві, а потім Геленові. And so immediately, from that verse, we're letting them know that the gospel of Christ is the power of God to salvation. So it's very important that we look at what the Bible says, not what people say. І важливо говорити не те, що люди говорять, а говорити те, що Біблія говорить. І спрямовувати їх до того, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння. And then if they are curious, then many things we can do, many ways we can study. But one good option is just to show people the examples in the book of Acts of people being saved. Ми, звісно, можемо там потім в процесі, коли з'являються запитання, можемо переадресовувати, там піднімати різні питання, але найкраще буде подивитися на випадки спасіння людей, описані в книзі «Дії апостолів». And so, of course, what I have listed there are just some of the examples that are given in the book of Acts of people being saved that we could perhaps study with them. І я перерахував тут деякі з місць писання, які можуть бути корисні для того, щоб ми могли продовжувати досліджувати це із людьми, з якими благовістимо. Okay, so I think we've been talking for a little more than an hour, so maybe we'll go ahead and wrap up for today. But were there any questions, any comments on anything that we talked Ми about? вже більше години говоримо. Я думаю, що, можливо, ми вже на сьогодні завершимо. Хіба що у вас є запитання якісь або коментарі стосовно того, що ми обговорили? Денис має. Денис, ми тебе не чуємо, мікрофон включений. Есть один вопрос интересный. Недавно, если вы смотрите новости, в Мексике
прямо в парламенте предоставили информацию о том, что у них есть доказательства о существовании инопланетян, и они даже двоих продемонстрировали. И You may НАСА have там... watched it on the TV. Чекай. You may have watched it on the news that in the parliament, even in the parliament of Mexico, they brought up the irrefutable proofs that aliens exist, and they actually had shown 2 alien bodies. Yeah. Он не слышал, да, об этом? Have you heard about this? Yeah. I'd heard about that. I heard, they were kind of eventually kind of ridiculed for claiming those were alien bodies. But yeah, it's a lot of interest in aliens right now. And so... Ну, насправді навіть їх потім пізніше на сміх підняли там, ну, в науковому середовищі, так розумію, що це, ну, якби, там, нічого там, абсолютно нічого там немає, прибульчиського. Yeah, and so if it came up in a conversation, one thing we could say would be, from science, we know that life cannot make itself. Але знову ж таки, коли такі аргументи виникають в дискусіях, ми можемо сказати, що наука стверджує, що ніщо само себе не може створити. And so if there was life somewhere else in the universe, God would have had to create it. God would have had to put it there. Якщо щось є існуюче, живе у всесвіті, то потрібен був би Бог, щоб він його створив і туди розмістив. But there's no indication in the Bible that he did that. Але жодної вказівки в Біблії немає про те, що Бог розмістив життя на інших планетах. And so then, if nothing else, we have at least steered the conversation towards the Bible. Ну, в будь-якому випадку, от такі дискусії варто спрямовувати все-таки до Біблії. But yeah, it's amazing how much fascination there is right now with aliens. Але дивовижно, як люди зараз просто там в захваті від самої ідеї про прибульців. Thank you. Дякую. Oh yeah, no, thank you. It's very good point, because we need to be ready to answer the questions that people ask. Насправді це дуже важливо, бо треба бути готовим дати відповідь на запитання, які будуть до нас. But then while we're answering, also, of course, try to somehow use that answer to encourage them to study the Bible with us. Але відповідаючи, навіть ми маємо підбадьорювати, заохочувати до вивчення Біблії разом з нами. Any other questions or comments, discussion? Є ще запитання чи коментарі? Питання. Я так зрозумів, у нас будуть ще зустрічі. І чи можна дізнатись... Чути? Так, Саша. Okay, the question is about the future meetings that you have mentioned. Oh, yes. Буде. I'm totally flexible. We have many more topics that we can cover. So just whenever is Абсолютно convenient time for another meeting, we can have one. покрити чимало інших тем. Якщо коли буде вам зручно, ми можемо продовжити. So whenever is a convenient time for the next meeting, we'll just set one up. Коли буде зручний час чи нагода для наступної зустрічі, ми просто влаштуємо її. So yeah, we could just, I guess we can email and but again, and maybe if people have specific questions, we can try to discuss those in the next meeting as well. Можливо, якщо у вас є специфічні запитання, якісь конкретні, ми могли б ці питання задати і обговорити наступного разу. Вопрос. Вопрос Роберту. Вселенную создал Господь? The question that Robert has, that the universe was created by God, right? Right. Так. И все, что там находится, то есть тоже Господь, правильно создал? And everything that is in the universe is created by God too, right? Correct. Yes, all of the life and, I mean, we can, someone could say, well, people make cars,
and that's true, but it's all of the life in the universe, the stars, the planets, everything at that level was made by God, but God also gave people the ability to make other things. But I think he would know the difference. But correct, everything in the universe, every natural thing in the universe was created by God. Ну, звісно, ми можемо сказати, що, наприклад, автомобілі створила людина, але все, якби, все, що створено до того, як почала створити людина, це створено Богом. Більше того, Бог дає нам здібність створювати, творити. Але, ну, насправді, ви ж розумієте різницю, так же ж? Ну, просто вопрос, что в чем заключается? В том, что если есть инопланетяне, то их создал, получается, Господь, правильно? Я понял. So the question is, if there are aliens, then consequently God had created them, right? Right. That is the only way that there could be aliens is if God had Єдине, chosen to create them. чому прибульці, якщо вони існують, єдине, чому вони можуть існувати, тому що Бог їх створив і туди там помістив. But again, there's no indication in the Bible that God created aliens. Але немає жодної вказівки, яку в натяку немає в Біблії, що Бог створив там інші форми життя позаземні. But he's absolutely right. If there were aliens, or if there's any life at all, other than on Earth, it would have to be created by God. Ну, а взагалі, да, ви праві, що якщо є якась, якби якась була форма, можлива форма життя за межами землі, то вона мала би бути створена Богом. Спасибо. Да, Очень дякую. интересно. И если будете продолжать, мы очень, не против этого, когда в следующий раз будет. If you want to keep going in the future, if you want to do the classes in the future, we're all into it. Their Great. congregation. Excellent. Okay. Well, we'll definitely look forward to that. Так, тоді, да, з нетерпінням буду чекати цього. Yeah, I'll talk to Vladimir and Dennis, and we'll just try to pick a time that will be convenient for everybody. Ми поговоримо з Володимиром і з Денисом і виберемо зручний для всіх час. Thank you. Great. Thank you. Yeah, thank you guys. That was really Дякую. Дякую. Фідбек Спасибо. стосовно якості. Ви мене добре чуєте? Там у Димы Галюка вопрос есть. Question. We have a question. Sure. Діма, привіт. Усіх вітаю. Я пізніше трошки так вийшло, підключився. Я, по-перше, I was able to join later. I would like to thank. хотів подякувати Майку за те, що він знаходить час для цієї роботи, тому що для таких простих людей, як я, коли мені в черговий раз говорять, що наука довела, що Бога немає, і думка людей, які працюють в царині науки, якраз, це важливо. Дякую, Майку. To me as a person that actually has to deal with others claiming that, the science had proven that God does not exist. For me, it's very refreshing to hear something as approving as you have just offered. So thank you, Mike. Oh, my pleasure. And that's what's ironic to me is science has proven that God does exist. And so це насправді дуже іронічно, бо я впевнений, що і наука доводить, що насправді Бог існує. Yeah, so no, thank you for the encouragement. Дуже дякую за підбадьорення. Запитання, можливо, Майк уже говорив про це. От може в нього є вже якийсь напрацьований алгоритм, як він реагує, коли зустрічається з твердженнями про те, що наука довела абсурдність віри в Бога, ну щось таке. Що саме він говорить? Є вже якась підготовка? Do you have a specific, an algorithm that you may have worked out of how to respond when someone claims, but the Bible had proven that the faith is just vain and it's useless. Yes. So, okay. So what I would usually do is depends on. Що я зазвичай роблю, в залежності від того, з ким ти спілкуєшся. But very few people will say they do not have free will.
Дуже рідко люди будуть стверджувати, що у них немає свободи вибору. And then most people will understand that if they can make choices, in other words, if they have free will, they cannot just Більшість be. людей розуміють, що маючи, оскільки те, що у них є вже свобода вибору, Yeah, so if they can make a choice, they have to have a soul. They cannot just be a chemical reaction. то це має передбачати наявність душі, що це не просто якісь хімічні реакції. Okay, so that and then the second one is if they really begin to think about how complicated life is, then if they want to believe life made itself. Просто задумуватися над тим, просто наскільки складне життя. Бо якщо життя створило само себе, then that's again goes against, it's more absurd, it's sillier than believing an airplane. то це йде в протиріччя. Це більш абсурдно, ніж вірити, що там літак сам себе може створити. Because we can make airplanes. God gave us the creativity and the intelligence to make airplanes. Ми вміємо робити літаки. Бог дав нам розум і заклав нас креативність, що ми можемо створювати літаки. Але ми не можемо створити життя. Now the third one is a little more complicated, but третій аргумент буде трошки більш складний. But from our study of DNA, we Але з дослідження ДНК we now know that mutations and natural selection do not add information to the genome. Ми знаємо, що мутації і природній, ну там селекціонізм, ну да, селекція, да, от підбір, селекційний підбір, насправді не вносять ніяких змін в ДНК. And so information would have to be added to the genome to say turn a bacteria into a worm, into a mouse, into a person. You'd have to add information. And we don't see that from true science. We know information is not added by mutations and natural selection. Ми розуміємо, що для того, щоб із чогось вийшло там якась тваринка чи людина, потрібно внести цю інформацію в геном. Але природнім відбором чи мутаціями ця інформація не вноситься. And then after that, we could talk about all of the scientific issues with ideas like the Big Bang Theory. So you can kind of... І далі можна продовжити розгляд, наприклад, теорії Великого Вибуху. And so we could, really can go in any subject they want to talk about. Насправді можна звернутися до будь-якої теми, на яку хоче говорити співбесідник. We can show how true science, what we know about science, confirms the Bible and goes against evolution. Буквально в будь-якій темі можна довести, можна побачити, що те, що стверджує реальна наука, це заперечує еволюційну теорію і підтверджує біблійне вчення. So maybe in the next session we can talk about mutations and natural selection, and then that might Можливо, на наступній зустрічі ми зможемо поговорити про природній відбір і мутації. And then maybe a session after that we can talk some about the Big Bang Theory. А потім, можливо, через одну зустріч можемо поговорити про теорію Великого Вибуху. The fossil record is very consistent with the Bible. We can perhaps talk about the fossil record sometime. Розкопки решток чи дослідження решток насправді дуже послідовні в своїй в підтвердження цієї аргументації. Тому ми можемо розглянути і це також. So lots of topics that would be really good, really fun to discuss. Є дуже багато тем, які було б дуже цікаво і весело обсудити. Дякую, Майк. Thank you, Mike. Thank you. All right, well, just ще є запитання? Thanks again, everybody, and just God bless you. Дуже дякую всім. And нехай Бог благословить вас. З нетерпінням чекаю наступної зустрічі. All right, we'll see you. Okay, thank you, Mike. Thank you.
Bye. Хорошого дня. Окей, давай. Гарного дня всім. З Богом.